годинниках 8 ми продовжуємо інформаційний ранок на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Загострюється ситуація на Донбасі. Минулої доби двоє українських захисників загинули, 9 поранені. Їх доправили до шпиталю. Російські окупанти понад півсотні разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Найгарячіше на Донеччині. Під ворожими снарядами потужних гармат опинилися півтора десятки населених пунктів. Репортаж Ірини Баглай з лінії фронту. Далі. БХ, СПГ літають. У такому своєрідному польовому музеї те, що назбирали бійці, лише на одній позиції. А навколо вже наслідки чергового обстрілу з боку окупованої території. Тобто це 120-й, артилерія, і артилерія пішла туди далі. 21-річний Богдан за два роки на фронті побачив чимало обстрілів. Саме знання озброєння допомагають уберегтись від важких уламків. Міномет, наприклад, ти свист відлічається свисти від цього. І коли ти чуєш, що міномет пролітає, ти там, ну, вже розлічаєш, там 80-ка пролетіла, 120-ка. Ти, тобто, вже не сильно так думаєш про те, що воно там прилетить, тебе вб'є. А от арта вже вона просто розрушення більше дає, осколків більше. Хлопець з родини військових. Батько служив на морфлоті, діди у Другій світовій були танкістами. Богдан і на мить не сумнівався в обраному шляху, але не думав, що йти ним доведеться так рано. Вона якось вже затягнулася, ця війна, і більша агресія почалась від Росії, від сепаратистів тих самих. 19 років я підписав контракт для того, щоб зупинити, можливо, якимись своїми силами допомогти армії, щоб не дійшла війна на інші території. Коли поработаєш, одразу чистити, щоб не підводив потім. Свого автомата Іллі доводиться чистити щодня, адже атаки ворога не припиняються. З лівого фланга, з правого фланга стрільба. Спочатку мілкий калібр, потім почався крупний, і все більше крупний починався. Для Іллі армія теж свідомий вибір. Служив в авіації у Криму. Почалась війна, перейшов у крилату піхоту. Він один з тих, хто на власні очі бачив, як російські військові захоплювали Севастополь. І один з небагатьох, кого росіянам не вдалося переманити грошима. Вся одна. Раз дали все. І то, що родина, ну, як би, тут вся родня моя. Я не розумію, хлопців, які там залишились з України. І піхотинця, і десантника усупереч відстані між їхніми рубежами об'єднує те, чому вони на передовій. Якби я вдома сидів, це так кожен думає, що мене це не касається. Ну це ж наша країна, наша земля. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Чепет із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. Склад з вибухівкою та підривачами виявили донецькі оперативники на території колишнього СТО в місті Бахмут. У схованці знайшли 4 кілограми тротилу, сотню набоїв та гранату. Поліція встановлює власників нелегального арсеналу. На Черкащині двоє бандитів напали на місцевого жителя, погрожуючи йому автоматом. Чоловікові вдалося втекти. Він одразу зателефонував до поліції і в районі оголосили план перехоплення. Нападників затримали. Ними виявилися двоє жителів Київщини. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 129 Кримінального кодексу України, а саме погроза вбивством. Автомобіль та речові докази вилучено. Патрульних, які знущалися з місцевого жителя у Сумах, звільнили, повідомили в департаменті патрульної поліції міста. Минулого тижня в мережі з'явилось відео, де двоє копів штовхали і лупцювали чоловіка, який сидів біля багатоповерхівки. Хоча той не чинив опору, правоохоронці продовжували його бити. Окрім патрульних, до відповідальності і мають притягнути і їхніх керівників. У Запоріжжі батьки учнів однієї школи звинуватили педагогів у недбалості. Вчителі не викликали швидкої для дитини, яка впала на ігровому майданчику під час перерви. Натомість викликали батьків, щоб ті швиденько забрали школярку. Подробиці в сюжеті. На шкільній перерві 8-річна Тая разом з однокласниками бавилась на дитячому майданчику. Проте невдало спустилась з гірки, каже дівчинка. Вдарилась спиною і почала задихатись. Діти відвели Таю до медпункту. І мені зробили таку допомогу. Стакан води і приложили льод на почки. Далі, замість того, щоб набрати номер швидкої, до школи викликали батьків. Вчительниця позвонила, каже, визивайте скорую, тільки домой, або самі візьте, тільки не в школі, щоб ЧП не було. Лікарі діагностували в другокласниці забиття грудної клітки. Мама переживає, нещодавно донька перенесла грип, який дав ускладнення на зір. Така травма може призвести навіть до сліпоти.
Чому в школі не викликали швидку, ми спробували дізнатись в класного керівника. Та ледве наздогнали вчительку під час перерви. Я не вбігаю. У мене я працюю. Я знаходжусь на своєму робочому місці. Мені нікуди з вами спілкуватися. Невдалою виявилась спроба поспілкуватись із директором. Не опинилося на робочому місці медсестри. Куди всі поділись в розпал робочого дня, питаємо вчителів. Ми не знаємо, його визвали в Гарано. Дождіться на вулиці, будь ласка, йде учебний процес. Директор скоро буде, у нас зараз в Гарано. Утім, у міському управлінні освіти директорки не було. Начальник запевнив, про інцидент знає, уже навіть створили спеціальну комісію. А ось про існування в школі негласного наказу не виносити сміття з двору тут не чули. Як можна приховувати травматизм? Як можна травматизм приховувати, якщо іде звітування іде і по медичній установі? Батьки дитини вирішили не чекати результати комісії та звернулися із заявою до поліції. Юлія Жешко, Сергій Бордюже, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін відвідав Кенію. Ця східноафриканська країна – економічний лідер у своєму регіоні. Про що вдалося домовитися під час візиту, розповість Геннадій Вівденко. Кенія відома в Україні насамперед своєю кавою, чаєм та туризмом. Однак, окрім цього, це ще й одна із найпотужніших економік Африки, обсягом у понад 20 мільярдів доларів. Українсько-кенійський товарообіг торік зріс у 2,5 рази і сягнув 100 мільйонів доларів. Ми домовились про укладення декількох дуже важливих угод для наших бізнесменів. Це і уникнення подвійного оподаткування, це і захист наших інвесторів. І, наприклад, угода в сфері повітряних сполучень, оскільки ми будемо прагнути до прямих польотів, звичайно, між Києвом і Найробі. Сторони також домовилися про збільшення кількості кенійських студентів в українських навчальних закладах, зокрема, майбутніх медиків та інженерів. Ми хочемо, щоб кенійці та українці відвідували одне одного, як туристи, як друзі, щоб був культурний обмін, щоб розвивалося наше партнерство. Міністр закордонних справ африканської країни зауважила, що Кенія потребує участі України в розвитку фармацевтичної, переробної промисловості та сільського господарства. А щоб українські компанії змогли тут працювати, треба спочатку все владнати на державному рівні. Для цього і потрібна і двостороння комісія, і наші угоди. Якщо ми їх підготуємо протягом найближчих півроку, дійсно перспективи ми вважаємо дуже-дуже позитивні на майбутнє. А вже завтра за участі Павла Клімкіна відкриється ще одне консульство України в кенійському місті Момбасі. Геннадій Вівденко, Сергій Салма, В'ячеслав Фролов. Новини, телеканал Інтер з Республіки Кенія. Стрілянина сталася у французькому Марселі. Група людей в масках відкрила вогонь поблизу культурного центру. Стріляли з автоматів Калашникова. Один перехожий отримав поранення. Після цього з нападниками почала перестрілку поліція. Про затриманих не повідомляють. Причини стрілянини з'ясовують правоохоронці. У Колумбії тисячі людей відселяють через повінь. З берегів вийшла річка Каука. Це спричинило забруднення тунелів гідроелектростанції. Два десятки будинків і кілька мостів зруйновані. Місцева влада займається очисними роботами. Людей поселили у тимчасові притулки і надали гуманітарну допомогу. А в турецькій столиці Анкарі сильні зливи затопили низинні квартали. Вода заблокувала рух автомобілів та громадського транспорту. З одного автобуса пасажирів діставали рятувальники. Пошкоджено кілька десятків будинків. Також підтопило крамниці на перших поверхах. Жертв немає. Це вже друга повінь у турецькій столиці за останній місяць. А я вам бажаю сьогодні тільки сонячної погоди, а більше новин готуємо для вас на 9-ту. Побачимось.